Україні взагалі класні спеціалісти. Дуже багато, у мене багато друзів, які працюють в IT-сфері. Але вони ось реально, їм дали завдання, там, ось тобі програма, ось так алгоритм повинно виглядати все. Окей. Яна, вітаю тебе в нашому проєкті «Свої історії». Це історії українців, які досягли успіху за кордоном. Перше питання. Як ти приїхала в Німеччину та чому саме сюди? Я сюди приїхала по програмі Au Pair. Тобто, хто не знає, в двох словах, це коли ти живеш в родині німецькій, ходиш на курси німецької мови і допомагаєш з дитиною. З одного боку, це досить цікава програма, якщо ти бачиш життя німців зсередини, тобто в сім'ї, і інтегруєшся в цю сім'ю, але інколи це досить складно. Перше, що людина повинна зробити, це вивчити мову. І людина повинна у всякому випадку знати свої права і обов'язки. В цій країні це дуже важливо, як і будь-які інші, але тут, мені здається, це набагато важливіше, ніж будь-де інде. Потім я робила FSJ, німецькою Freiwillige Soziales Jahr. Це ти працюєш волонтером у соціальній галузі. Я працювала у школі, початковій школі. Ось, допомагала дітям з домашнім завданням, на перервах дивилася за дітьми. Дуже гарна, до речі, можливість вивчити і покращити мову. Потім я навчалася на магістратурі. Я продовжувала своє навчання, яке я робила в Україні, на магістратурі далі, в області інформатики. І зараз я працюю в тій же сфері. Скажи, чим, власне, вища освіта в Україні з області інформатики відрізняється від освіти в Німеччині? Тут набагато більше можливостей є в плані технічного забезпечення. Тобто, якщо ти робиш якийсь проєкт, тобі надається всі можливості закупити необхідні, я не знаю, може камери, це, може комп'ютер якийсь, може ще щось. Ось, може якийсь софтвер для того, щоб виконати цей проєкт. А в Україні, на жаль, такої можливості нема. Чим IT-сфера в Німеччині відрізняється від IT-сфери в Україні? До недавнього часу, наскільки я знаю, в Україні базувалися тільки якісь розробницькі аутсорсинг, розробницькі центри. Тобто Україна виконує завдання, які ставляться, наприклад, в той же Німеччині. Тобто завдання стратегічного рівня ставляться в продвинутих сучасних країнах Європи, а все оперативно галузь виконується в Україні. Так, частково. Але, як я вже казала, в Україні теж дуже багато спеціалістів, які чи то працюють в Україні, чи багато хто навіть переїхав в Європу чи в Америку і працює тут. Але так, поки що не всі фірми в Україні, але більшість спеціалізуються тільки на такій сфері. Так. Наприклад, в мене є друзі, які працювали в IT-сфері в Україні, і вони зараз поїхали в іншу європейську країну. І як вони це пояснювали, чому? Вони досить непогано заробляли в Україні. Навіть більше, ніж зараз, де вони знаходяться, але вони працювали з 7 чи 8 ранку до 7 вечора. І вони майже не бачили своїх дітей. Діти були на вихователях. Ось. І якщо ти маєш гроші, але ти не маєш ніякої якості життя, це теж не дуже правильно. Там, де вони зараз живуть, вони працюють до 3-4 години, мають досить часу для дітей, взагалі для особистого життя. І тому я вважаю, що над цим треба працювати в першу чергу. Тобто work-life balance в Європі набагато суворіший і
збалансованіші, ніж в Україні. В цьому є перевага. Так, Тобто не грошима єдиними. так, мовити. так. IT-спеціалісти заробляють досить непогано в Україні на рівні з європейськими. Україна теж Європа, звісно, але ну, на рівні з країнами Євросоюзу, скажу так. Чого б могли українці навчитися у німців? В Німеччині дуже багато різних об'єднань, які допомагають там людям з інвалідністю, які допомагають тваринам, які допомагають там, я не знаю, висаджують дерева. Тобто люди об'єднуються з якоюсь певною ціллю однією і досягають певної мети. Вони не очікують від держави, що там держава допоможе тварин, там, наприклад, врятувати, яких ти ж викинув на вулицю, держава допоможе там якомусь інваліду, чи держава допоможе там висадити ліс новий. Тобто люди самі беруть ініціативу в свої руки і досягають певної мети. Оце головна, мені здається, риса німців, що вони показують власну ініціативу і досягають своїх цілей. Що потрібно знати Україні, щоб досягти такого ж рівня діджиталізації, як в Німеччині? Ну, Україна вже зробила перші кроки у цьому напрямку. Наприклад, зараз є сервісні центри в Україні, де можна зробити там запис онлайн, певні послуги отримати онлайн. Це вже є, ну, якщо казати про сферу послуг. Тому Україна повинна в першу чергу стати центром розвитку інформаційних технологій. Не брати тільки замовлення з Європейського Союзу чи інших країн, а розробляти свої якісь продукти і їх продавати. Тобто в Україні є можливість, є спеціалісти, дуже багато IT-спеціалістів. Тому чому не стати Україні країною IT-технологій? Скільки заробляє фаховий спеціаліст твого рівня в Німеччині? В залежності від регіону, десь від 45 тисяч, але це бруто. Без винятку з податків. Тобто зрозуміло, що тут досить розвинута соціальна сфера, і тому йдуть, з цієї зарплатні будуть сплачуватися різні страхові виплати і податки тощо. Які плани в тебе на майбутнє? Чи ти плануєш цей багаж досвіду якось втілювати в українській реалії, чи твоя мета залишатися в Німеччині однозначно і безповоротньо? Так як в мене тут сім'я, і з великою вірогідністю я залишусь тут, але можливо ми переїдемо і в Україну, якщо буде така можливість і якщо буде певна мотивація. Що мусить робити держава Україна, щоб таких висококваліфікованих спеціалістів, як ти, приваблювати, мотивувати, приїхати обратно? Треба чітко розділяти Україну як держава і роботодавці в Україні. Україна як держава повинна захищати, розробити інструмент, який взагалі є, але тільки формально, на жаль, захисту прав співробітників. Тобто, що людина, якщо вона працює в ненормовий робочий час, вона отримає додаткову зарплатню, що в неї відпустка повинна бути, як вказано в законодавстві. І щоб всі роботодавці цього дотримувались. Якщо казати про роботодавців, то треба створити необхідні умови праці. Тобто елементарне, що взимку повинно бути нормальне опалення, влітку кондиціонер. І достойна зарплатня, звісно.